Добрий день, шановні маріупольці! І ми продовжуємо з вами наші віртуальні тури. Ми знаходимося у надзвичайному місці, заповіднику Кам'яні Могили. І приїхали ми з метою розповісти про цікаві ідоли-обереги, які знаходяться у Маріуполі також. Наше місто має безліч загадок, легенд, таємниць і цікавих археологічних артефактів. Найяскравіші з них – кам'яні половецькі баби. Про них сьогодні і піде мова. Ми підійшли з вами до унікальної кам'яної половецької скульптури. У перекладі з тюркської вона означає «дід пращур», у перекладі з перської «атлет богатир». Саме ці скульптури були присвячені кочовому народу половцям, які з'явилися на території Київської Русі у далекому 1055 році. Вони справили дуже великий вплив на культурне, політичне, економічне життя Київської Русі. І насправді дуже багато у нас наліковується цих скульптур у Приазов'ї – більше 600. Маріуполь має власну колекцію кам'яних половецьких скульптур, яка нараховує 28 баб. 14 жіночого призначена і 14 чоловічого. І дійсно, ці скульптури мають цікаве семантичне значення. Вони були присвячені як чоловікам, так і жінкам. Їх боялися, їм поклонялися. І дуже багато до цих пір існує легенд, присвячених їм. Кам'яні половецькі скульптури мають дуже багато цікавих рис. Це і зачіска, прикраси, зброя. Чоловічі скульптури прикрашали шоломи, а жіночі – капелюхи. А ось ця дивовижна скульптура має діадему. Також половецькі ідоли присвячувалися військовим, воїтельницям, старшинам, аристократам. Вважається, що у половців був власний пантеон божеств. Жіночі скульптури присвячувалися божеству Умай, а чоловічі – Каму чи Тенгріхану. Всі скульптури тримають у руках чашу, сосуд. Це є найважливішим атрибутом всіх скульптур. Чаша містить в собі священний напой, а також душу померлого пращура, яку потрібно звільнити. Цікавим атрибутом також вважаються груди, які зображувалися як у чоловічих скульптур, так і жіночих, адже вони уособлювали силу, що передавалася з молоком матері. З метою звільнення душі пращура половці часто розбивали свої скульптури, тому кам'яні баби знаходять і пошкодженими. Біля них також знаходять кістки тварин і дітей, що свідчать про жертвопринесення. Вірили також, що вони приносять і удачу, служили оберігами. А класик персидської поезії Нізамі Гендживі, у якого була дружина половчанкою і називав половців кипчаками, залишив наступні рядки. И приходят кипчаков сюда племена, и предыдалом гнется кипчаков спина. Пеший путник пройдет, или явится конный, покоряет любого кумир их исконный. Цікавим є той факт, що у половецькому суспільстві важливу роль виконували жінки, які з 5 років навчалися військовому мистецтву. Вони надихали, ними захоплювалися. Половцям було дуже нелегко причарувати половчанку. І для того, щоб вона стала його дружиною, йому було треба викликати її у бій. Такі поєдинки завершувалися, як правило, перемогою половчанки. А от слов'янські князі не могли втриматися і брали собі в дружини саме половчанок. Вони дійсно були вражені красою і такою амазонською завзятістю половецьких жінок. Навіть у Володимира Мономаха дружина була половчанкою. А серед половецьких скульптур також більшість присвячена саме жінкам. Кам'яні половецькі скульптури присвячені народу, якого вже давно не існує. Але все ж таки у нашому вжитку до сих пір залишилися половецькі слова, а половецькі персонажі перейшли у народні казки. Ми повинні пам'ятати і берегти дивовижні і унікальні половецькі кам'яні скульптури. Я всіх вас запрошую ознайомитися з цими унікальними археологічними артефактами на території Приазов'я. І запрошую вас також до наступних віртуальних турів, де на вас чекає ще багато різноманітних сюрпризів і недосліджених сторінок історії Маріуполя. До нових зустрічей! Бувайте!